Героям слава! Україна відзначає День захисника велелюдними маршами і акціями протесту. Курди, турки, опозиція, армія Асада і ІДІЛ. Конфлікт на півночі Сирії переростає в справжню війну. Чому пересихає світість? Курортна перлина України опинилася під загрозою зникнення. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. Російські найманці знову порушили перемир'я в районі Золотого на Луганщині. Атакували двічі. Били з гранатометів і великокаліберних кулеметів по так званій ділянці розведення номер 2. Там планували відведення військ за умов вогневої тиші протягом 7 днів. У штабі ООС вкотре зазначили, бойовики ігнорують попередні домовленості і навмисно зривають процес розведення сил. Ворожі провокації фіксувались і на інших ділянках. Загалом за минулу добу 21 обстріл з боку бойовиків. Сьогодні зранку на фронті 6 ворожих атак поблизу хутора Вільного, Лебединського, Опитного і тричі окупанти обстрілювали наші позиції біля Новотроїцького. Жоден з українських бійців не постраждав. Сьогодні в Україні відзначають День захисника вітчизни. З 2015 року це свято є державним і вихідним днем. Дату 14 жовтня обрали не випадково, адже сьогодні православне свято Покрови Богородиці, яку здавна вважали заступницею українського козацтва. День захисника запровадили, щоб вшанувати тих, хто боронить незалежність і територіальну цілісність України. Тож по всій країні сьогодні проходять акції на підтримку наших воїнів та вшановують пам'ять загиблих. Президент України з дружиною сьогодні поклали квіти до стіни пам'яті полеглих за Україну біля Михайлівського Золотовергого собору у Києві. Після цього Володимир Зеленський вирушив на Донбас. Побував на опорних пунктах армійців під Авдіївкою, де нагородив оборонців славетної промки. Потім вже у штабі операції об'єднаних сил президент присвоїв урочисті назви 14-й бригаді, яка оборонить наші позиції на Луганщині, та 11-й бригаді військової авіації. Втратити частину території і найголовніше втратити тисячі наших людей, тисячі героїв, тисячі українців. Анексований Крим та початок війни на Донбасі. Такі потрясіння для будь-якої держави є історичними та є визначальними. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки два шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге. Всупереч усьому, назло всім ворогам, і сказати – ні, не дочекайтесь. У столиці сьогодні пікетували офіс президента і провели велелюдний марш у середмісті. Учасники акції під гаслами «Ні капітуляції» вимагали від глави держави не допустити відведення сил від лінії розмежування у Петрівському і Золотому. До 77-ї річниці створення УПА традиційну ходу під гаслом «Захистимо українську землю» провели націоналісти. І ще один масштабний захід розпочався сьогодні на Михайлівській площі і завершився біля італійського посольства. Його учасники у чергове вимагали звільнення нацгвардійця Віталія Марківа. Суд Італії звинуватив його в начебто вбивстві італійського фотокореспондента під час війни на Донбасі. Тож, чи почули активістів і що не так з доказовою базою звинувачення? Богдан Вербицький продовжить. Марківу, свободу! Марківу, свободу! Рідні, волонтери та побратими, кілька десятків активістів зібралися біля МЗС, вимагають посприяти звільненню нацгвардійця Віталія Марківа. Проти самого Віталія Марківа в самій Італії ведеться інформаційна робота, і де його називають фашистом, злочинцем, терористом, вбивцею. Тобто всі тези російської пропаганди, вони дуже відображені в цій справі. Разом із сім'єю Віталій Марків приїхав до Італії у 16 років. У 2013-му був на Майдані, потім відразу на фронт. Через 3 роки нацгвардієць повернувся до Італії, був затриманий за звинуваченням у вбивстві італійського фотокореспондента Андреа Рокелі. Він загинув 2014-го під час артобстрілу під тоді ще окупованим Слов'янськом. Серед доказів італійської сторони лише показання колеги загиблого. Він зміг надати слідству так звані докази, де він говорить, що там частота обстрілів мінами була там 4 секунди і все інше. Національна гвардія України на той момент не мала тяжкого озброєння, тим паче вона не мала мінометів і не могла бути причетна до цієї трагедії.
Далі – більше. Кілька днів тому опублікували мотиваційну частину вироку. Українця засудили на 24 роки. Це 176 сторінок абсурду, брехні, звинувачення України і всієї української держави, солдатів і всіх. Суд звинувачує Віталія в тому, що він не показує каяття. А в чому він має каятись? Єдиний зв'язок з Віталієм – листи. Я військовослужбовець Національної гвардії України, і це моя справа честі. І не дам нікому споплюжити імена тих, хто віддав найцінніше – життя за Україну, боронячи наш суверенітет, нашу територію та державу. В МЗС листа від активістів прийняли. Там переконують, що роблять усе можливе для повернення українця. Далі колона рушає до італійського посольства. До побратимів Віталія та волонтерів приєднується Олег Сенцов. І з самого початку вибачається за мову окупантів. Я прийшов сюди, бо вважаю, що він невинен. Я розумію італійських громадян, розумію сім'ю погибшого журналіста Ракелі. Вони хочуть чьей-то крові, хотят расплаты за смерть своего близкого. Но это точно не Виталий. Это однозначно политическое дело. Он однозначно политически заключенный. У політичній мотивації справи впевнені в МВС. На знак підтримки на будівлі Нацполіції з'явився банер «Свободу Марківу». Переслідування Віталія Марківа співпало з приходом в Італії до влади певної коаліції, де політичну вагу отримала одна з політичних сил, яка позиціонує себе як чіткий союзник Кремля і Путіна, і Росії. І ми наполягаємо на відсутності у суду аргументів, прямих аргументів його провини у смерті репортера Ракеллі. На подачу скарги в адвоката Марківа є менше 3 місяців. Коли ж її розглянуть і чи допоможе це повернути українця, поки що не зрозуміло. Богдан Вербицький, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Акції, марші та офіційні заходи влаштовували до Дня захисника України та Дня козацтва по всій країні. Про найцікавіші розкажуть наші кореспонденти. Більше тисячі львів'ян пройшлися маршем у центрі міста. Військові, волонтери, серед них і діти несли прапори та плакати з гаслами на підтримку армії. Для мене особисто цей день означає гордість за свою державу, гордість за своє військо. У середмісті Львова 200 вихованців державного ліцею імені героїв Крут урочисто присягнули на вірність українському народу. Перед подвигом героїв бою під Крутами урочисто клянусь! Я далі хотів піти по-воєнному, продовжити кар'єру хресного і тата. Я хочу стати офіцером, є бажання захищати країну. Бо син, коли його вже несли, він ще 20 хвилин жив, і він ще сказав його останні слова, коли його вже несли біля першої палатки, біжіть, не відступайте, слава Україні. Значить, Україна повинна прославляти, і такі хлопці, такі герої повинні захищати. А на святкування до Одеси завітали американські моряки. До порту прибув ракетний есмінець «Портер». Екіпаж, зокрема, братиме участь у тренуваннях в морі разом з українськими військовими. Основне озброєння есмінця – 90 пускових установок. У них можуть розміщуватись зенітні і протичовнові ракети, а також крилаті ракети «Томагавк». Запоріжжя святкувала День захисника за козацькою традицією. На Хортиці літургія в Січовій церкві, урочиста хода та спільна молитва за Україну зібрала гостей чи не з усіх регіонів. Ну це неймовірні почуття, сліз, гордості, радості і віри в майбутнє, і в те, що буде мир, і Україна буде квітучою, самою кращою державою в Європі, в цьому світі. У Харкові ж відкрили монумент захисникам України. Біля пам'ятника людно від самого ранку. Треба, щоб наше нове покоління, молоде покоління, знало, що є такі хлопці, які, не жаліючи свого життя, віддавали його, не задумуючись, за процвітання нашої рідної України. Ідея створити монумент належить ветеранам АТО. Щоб знайти місце, затвердити макет та виготовити пам'ятник, знадобилося 3 роки. Гаряче сперечалися і проводили громадські слухання. Сам куб – це символ, ну, одна із самих устойчивих фігур. Аналіз сотворяє державність. Ось ця прорізь, яку ми бачимо, це, собственно, та рана, яка оставлена на тілі держави в виді війни.
вот эти элементы, которые вы видите, стелы, это 14 элементов, которые отражают, во-первых, год начала войны. Это символ погибших защитников Отечества. Біля нового монумента сьогодні дякували ветеранам і тим, хто і зараз захищає батьківщину на Сході. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Новини, телеканал «Інтер». Євросоюз сьогодні обговорює ситуацію в Україні. Доповісти про стан справ очільника МЗС України Вадима Пристайко запросили на зустріч Ради міністрів закордонних справ ЄС і до Європарламенту. Олена Абрамович розкаже детальніше. Україна на цій зустрічі міністрів закордонних справ ЄС остання в списку пріоритетів. Усю увагу на себе перебрала Сирія, де через виведення американських військ та турецьку армійську операцію може розгорнутися значно масштабніша війна. Єдине, хто перед початком засідання згадує Київ, це Федеріка Могеріні. Ми сьогодні також приймаємо міністра закордонних справ України. Для мене вкрай важливо утримувати увагу міжнародної спільноти на цій темі. У нас буде нагода почути від нього про наміри нової влади щодо реформ. Як ви знаєте, ЄС найбільше серед інших інституцій підтримує українські реформи, а також територіальну цілісність та суверенітет країни. Тому це ще й буде можливістю обговорити і такі питання. Очільника українського МЗС Вадима Пристайка запросили, зокрема, і пояснити, які плани має нова влада у питанні припинення бойових дій на Донбасі. На цю тему він також окремо поспілкувався з наступником Могеріні, кандидатом на посаду високого представника ЄС із закордонних справ і безпекової політики Жозепом Борелем. Вадим Пристайко наголосив на необхідності подальшого активного залучення ЄС до процесу стабілізації ситуації на сході України та поінформував про підготовку до саміту у нормандському форматі на рівні глав держав та урядів. Після зустрічі у Люксембурзі український міністр вирушив до Брюсселя. Тут, у Європарламенті, комітет із закордонних справ також сьогодні ввечері обговорює українське питання. Після 6-ї вечора міністр має виступити з доповіддю про стан справ в Україні. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І, власне, про ситуацію навколо Сирії. Сполучені Штати у відповідь на турецьку військову операцію проти курдів вже пообіцяли потужні санкції проти Анкари. Про це написав Дональд Трамп у Твіттері. Там тим часом на півночі Сирії гуманітарна катастрофа. Курди тікають від турецьких військ, багато вбитих і поранених. Турецька армія нарощує наступ, їй назустріч рухаються частини вірні Башару Асаду. Конфлікт переростає у справжню війну. Більше розкаже Антон Готліб. Гуманітарна ситуація на півночі Сирії катастрофічна. Курди десятками тисяч залишають свої селища, рятуючись від бомбардувань і обстрілів. Жінки, діти і літні люди живуть у наметових таборах просто неба, без будь-якої перспективи повернутися додому. Чому наші малюки мають помирати? Ми не турбуємося про себе, ми хвилюємося про дітей, про їхнє майбутнє. Скільки ще ми мусимо залишатися в цих таборах, де немає ні медицини, ні шкіл? Наш народ страждає, ми потребуємо допомоги. Курди відчайдушно чинять опір, затиснуті з двох сторін. Із півночі на них насуваються значні сили турецької армії, змітаючи все на своєму шляху вогнем артилерії. Із півдня тиснуть загони сирійської опозиції, які увійшли в альянс з Анкарою в обмін на обіцянку підтримати їх у боротьбі з Асадом. Іменем Аллаха ми зараз увійшли в місто Рас-Аль-Айн. Ми ведемо боротьбу з курдськими терористами. Зараз ми, якщо Всевишній того забажає, захопимо все місто, а тоді звільнимо всі зайняті курдами райони. Американці поки що дотримуються нейтралітету, хоча напередодні їхній спецназ опинився під нищівним вогнем турецьких військ. Дивом вдалося уникнути жертв. Буквально в останню секунду Вашингтон скасував наказ про удар у відповідь. Зараз у війну вирішив втрутитися Дамаск, відправивши свої сили на північ на зустріч туркам. Незважаючи на заяви Ердогана про цілі його операції, боротьбу з тероризмом та забезпечення територіальної цілісності сусідньої країни, Башар Асад вважає це актом агресії. Сирійським військовим віддано наказ при зустрічі із турками атакувати. У Дамаску неодноразово заявляли, громадянська війна у Сирії майже закінчилася, і ІДІЛ розгромлений, перемога не за горами. Але конфлікт давно перестав бути громадянським через кількість і склад його учасників. Виведення американських військ лише ускладнить ситуацію. Тим часом, скориставшись плутаниною, загони Ісламської держави майже розбиті, знову перейшли до активних дій і почали захоплювати території.
Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Новини. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз продовжив на рік санкції за застосування хімічної зброї. Йдеться про хімічні атаки у Сирії та британському Солсбері. Санкції застосовано до 5 осіб, пов'язаних з сирійським режимом, та 4 росіян, яких вважають причетними до замаху на колишнього шпигуна ГРУ Сергія Скрипаля та його дочки. Крім того, під обмеженням перебуває одна організація – Центр наукових студій та досліджень. Це провідна установа сирійського режиму з розробки хімічної зброї. Санкції передбачають заборону на поїздки до ЄС та заморожування активів. До 43 зросла кількість загиблих унаслідок тайфуну в Японії, що понад сотня травмовані, зо два десятки зникли безвісті. Тайфун Хагібіс обрушився на країну напередодні. Понад 7 мільйонів жителів змушені були залишити свої домівки через повені та зсуви ґрунту. У постраждалі райони, окрім рятувальників, відрядили також військових. Нинішній тайфун вважають найпотужнішим за останні понад 60 років. Слово королеви. Її величність Єлизавета ІІ повідомила, що Британія покине Євросоюз наприкінці жовтня. Монархиня виступила у парламенті з тронною промовою. Яку реакцію вона викликала та чому королева заговорила на політичні теми у матеріалі Світлани Чернецької? Це одна із найкрасивіших традицій Великої Британії. Її величність їде відкривати нову сесію парламенту. Цьому дійству понад 500 років. У позолоченій кареті королева прибуває на церемонії. Безпосередньо в парламенті вона одягає розкішну мантію та головну державну корону з одним із найбільших у світі діамантів. Її величність супроводжує старший син, а не чоловік. Принц Філіп через поважний вік відійшов від виконання королівських обов'язків. Перед представниками обох палат, лордів та громад, Єлизавета ІІ зачитує тронну промову. Це, по суті, плани уряду на наступний рік. І не дивно, що відкриває виступ саме Брекзит. Мої лорди та члени палати громад, пріоритетом мого уряду завжди було забезпечення виходу Великої Британії із Європейського Союзу 31 жовтня. Мій уряд має намір працювати над новим партнерством з Європейським Союзом, яке базуватиметься на вільній торгівлі та дружній співпраці. Щоправда, жодного слова у цій промові сама королева не писала. Цей текст цілком і повністю готують міністри. Тож зрозуміло, що уряд Бориса Джонсона робить акцент саме на Брекзиті. І наполягає, що вихід відбудеться у кінці місяця, незважаючи ні на що. Навіть на новий закон, який змушує прем'єра просити відтермінування дати виходу. Така помпезність, а в результаті суцільний провал. Невже це вершина бачення нового прем'єр-міністра, який провів усе життя, плануючи, як потрапити на Даунінг-стріт? А я сподівалася на значно більше перетворень для нашої поламаної економіки, соціальної сфери та суспільства. Тронна промова королеви завжди вважалася однією із найнудніших. По суті, це перелік законопроєктів, які уряд винесе на розгляд парламенту. Втім, на відміну від попередніх років, у виступі її величності не було майже ні слова про міжнародну політику. Приміром, 3 роки тому королева обіцяла допомогу у вирішенні конфлікту на сході України. Звісно, це зовсім не означає, що Британія відвернеться від нашої країни. Але, очевидно, пріоритети зараз зовсім інші. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Удар по Орбану. На муніципальних виборах у Угорщині перемагає опозиція. Понад 51% голосів у Будапешті та ще 10 великих містах країни отримав проєвропейський кандидат від лівоцентристів Гергель Карчон. Його головний конкурент Івштан Тарлос, якого підтримувала партія прем'єр-міністра Віктора Орбана, набрав у столиці лише 44%. В опозиції певні здобули перемогу завдяки тому, що пішли на вибори, об'єднавшись. Цьогорічну Нобелівську премію з економіки поділили 3 науковців – Абіджит Бенерджі, Майкл Креме та Естер Дюфло – за боротьбу з глобальною бідністю. У Нобелівському комітеті зазначили, що результати їхнього дослідження допомогли посилити боротьбу з бідністю на практиці. Одна з лауреатів, Естер Дюфло, виявилася другою в історії жінкою, яка відзначила премію у цій царині, та наймолодшою. Вона стала Нобелівською лауреаткою 46 років.
Озеросвітязь на Волині пересихає. Вода відійшла від берега на десятки метрів. Її рівень впав на 36 сантиметрів. Спеціалісти Шацького природного парку кажуть, це найнижча позначка за останні 35 років. Обмілів не лише Світязь. Понад два десятки водойм в районі мають схожу проблему. Чи можна запобігти зникненню курортної перлини України? Дивіться далі. Ще влітку попід берегом тут, в урочищі Гряда, хлюпалися діти, а містки стояли у воді. Та за 2,5 місяці вода у Світязі пішла від берега ще на півсотні метрів. Так і вода й падала. Можна сказати, що тижня, яких пару сантиметрів і берег відходив. Просто на очах. Човни та містки опинилися на піску. На Світязі утворилися величезні піщані коси. Там, де колись була вода, люди нині косять очерет. А про водойму на цьому місці пам'ятає хіба що навігатор. Показує, знімаємо з дна озера. Багато води впало. Дуже багато. Отам коло, там є така, ну, русалка, то считай, метрів 5 впала вода. Вона стояла в воді. Вийшла з води русалка і на озері Пісочному. Воно теж услід за Світязем почало міліти. Умивалися дерева, да. Рибалили тут, ну, років 3-4 назад. Тут сиділи, рибалили. Обміління Світязя та ще понад двох десятків озер науковці пов'язують зі зміною клімату та недостатньою кількістю опадів. Якщо ми війдемо з такою відміткою невеликої води в зиму, то можливе буде такі явища, як задухи на озерах. Ну, це на озері Світязь, Люцемир, Полемецьке це не буде, звісно, тому що вони глибоководні озера, а маленькі озера можуть загинути взагалі. У тому, що озера міліють, волиняни звинувачують сусідів-білорусів. Мовляв, через розробку Хотиславського крейдяного кар'єру, а це менш ніж півсотні кілометрів звідси, вода тікає до сусідів. Кажуть, що Білорусія викопала той котлован. Лукашенко каже, що воно нічого не... Ну, хто я знаю, але видно, воно з чим-то зв'язано. Поки не копав, воно все було. А тепер? У районі ростуть новобудови, особливо біля водойм. Болота осушили ще у 60-х. Такі навантаження для озер – справжнє випробування. Та як рятувати їх на місцевому рівні, наразі не знають. Це туристична привабливість, це рекреаційна привабливість нашого району. Нам потрібні наукові ґрунтовні дослідження, і тоді місцева влада на з тих своїх повноважень, які вона має на сьогодні, може приймати рішення. Для ефективного дослідження фахівцям необхідне сучасне обладнання. Та в області на це грошей немає. Проситимуть про допомогу Київ. Тим часом волиняни на сайті президента зареєстрували петицію. Просять врятувати Світязь від екологічної катастрофи. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Волинська область. В Австралії стартували найпрестижніші у світі перегони на екологічних автівках. Вони працюють на сонячних батареях і за швидкістю не поступаються традиційним машинам. Змагання визначають не лише найшвидших, а й найбільш винахідливих учасників. Подробиці далі в сюжеті. Відполірувати капот, підрихтувати бампер, перевірити двигун. Учасники перегонів готуються до кількаденних змагань. Команди перетнуть Австралію з півночі на південь, від Дарвіна до Аделаїди. Ми дуже схвильовані, хоча приїхали сюди вже втретє. Цього разу сподіваємося показати кращий результат. Попередні заїзди багато чого нас навчили. Понад 3000 кілометрів учасники долатимуть на автівках, що працюють від сонячних батарей. Їх потужність сягає 1000 ватт. До 100 кілометрів розганяються за 5 секунд. Перегони влаштовують що 2 роки. За цей проміжок часу інженери-гонщики конструюють машини власноруч. Щороку автівки вдосконалюють. Студенти університетів розробляють їх з нуля. Ця робота, яку виконують такі молоді люди, просто вражає. Власне, студенти-винахідники із понад 40 країн становлять більшість учасників змагань. Подорож триватиме близько тижня. Команди мають здолати якомога більшу відстань і зупинитися рівно о 5 вечора. На дорозі в пустелі можуть облаштувати кемпінг, воду і харчі везуть із собою. Ми раді нашим попереднім результатам. Фінішували третіми і навіть не сподівалися на такий успіх. Думаю, зараз ми продовжимо в тому ж темпі. Автівки змагаються у трьох категоріях – одномісні челенджери, двомісні круїзні та пригодницькі. Моделі представлені ще на попередніх змаганнях. Переможці відзначатимуть у 12 номінаціях. Та організатори кажуть, головне гасло перегонів – не просто швидкість, а інновації та екологічність. Катерина Єлісєєва, новини телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й, тож не пропустіть, а я прощаюсь з вами до завтра.